Параграф 3. Різноманітність клітин і тканин організму людини, клітина як приклад біологічної системи. Тіло людини побудовано з клітин. Як ви пригадуєте, клітина є структурною одиницею багатоклітинних тварин і людини. Так увесь наш організм складають понад 75 трильйонів клітин різних типів. З іншого боку, клітина є функціональною одиницею багатоклітинного організму, оскільки клітини певних типів забезпечують певні життєві функції. Одні з них виконують транспортну функцію, як от еритроцити крові, інші захисну лейкоцити крові, опорну клітини кісткової та хрящової тканин функції тощо. Пригадаймо, усі клітини тварин побудовані за єдиним планом. Вони складаються з клітинної або плазматичної мембрани, яка оточує цитоплазму. Мають одне, кілька або багато ядер. Іззовні плазматична мембрана оточена тоненькою пружною оболонкою. Глікокаліксом. Він утворений молекулами вуглеводів, які можуть сполучатися з молекулами білків і ліпідів. Ядро неодмінна складова переважної більшості клітин організмів. Воно регулює всі функції клітини і зберігає спадкову інформацію. Це своєрідний центр керування клітиною. Цитоплазма це розчин органічних і неорганічних речовин, у якому містяться органели. У цитоплазмі відбуваються різноманітні біохімічні процеси, утворення одних сполук і розшеплення інших. Там у вигляді Включень можуть зберігатися запасні поживні речовини. Пригадайте, які запасні сполуки відкладаються у клітинах рослин і тварин. Органели постійні клітинні структури певної будови, які забезпечують різні процеси її життєдіяльності. Обов'язковими органелами кожної клітини є мітохондрії, їх ще називають енергетичними станціями клітини, оскільки там утворюються сполуки, які містять багато енергії. Розглядаючи малюнок 10, пригадайте складові клітини, які ви вивчали у 6-7 класах. Зверніть увагу на органело, позначену цифрою 6. Це лізосома від грецької лізіс розчинення та сома тіла. Лізосоми забезпечують внутрішньоклітинне перетравлення поживних речовин. Вони містять травні ферменти, здатні розщеплювати різноманітні сполуки. Хімічний склад клітин людини. У різних клітинах тіла людини виявлено понад 60 хімічних елементів. Ми вже згадували, що серед них переважають гідроген, оксиген, карбон і нітроген. Їхнє співвідношення у клітині різне. Уміс неорганічних речовин у клітині становить 76,5 Десятих З них води 75%, мінеральних солей 1,5%. Вода є розчинником і середовищем для дифузії багатьох речовин. Вона забезпечує пружність тургор клітин. Отже, наявність води обов'язкова умова активності клітини. Уміст органічних сполук у клітинах у заредньому становить 23,5%. З них білків – 15, жирів – 4,5, вуглеводів – 2,5, нуклеїнових кислот – 1,5%. Білки виконують різноманітні функції. Входять до складу різних компонентів усіх клітин, прискорюють хімічні реакції в клітині, захищають клітини від хвороботворних мікроорганізмів, чужорідних тіл переносять гази та інші речовини. Тощо жири важливий енергетичний резерв в організмі. Також вони входять до складу мембран та інших частин клітин. Вуглеводи є основним джерелом енергії. Отже. Головні життєві властивості різних клітин такі самі, як організму в цілому. Обмін речовин і енергії, подразливість, розмноження, ріст і розвиток, саморегуляція та самооновлення. У процесі життєдіяльності клітини оновлюється її хімічний склад. Різноманітність клітин в організмі людини. Організм людини складається з величезної кількості клітин. Ці клітини бувають різної форми. Кулястою, дископодібною, кубічною, веретеноподібною, зірчастою. Різноманітні і розміри цих клітин від 5-7 до 40 мікрометра 1 мікрометр мільйонна частка метра. Тільки уявіть, в організмі дорослої людини налічують близько 230 типів клітин. Таке різноманіття клітин є наслідком здатності клітин до диференціації. Будь-яка нестатева клітина нашого організму містить повний набір спадкової інформації про його будову. Але внаслідок того, що в одних клітинах реалізується лише певна частина спадкової інформації, а в інших клітинах інша її частина відбувається диференціація клітин виникають ті чи інші типи клітин. Отже, внаслідок диференціації клітин, кожен їхній тип набуває відповідної будови і здатності здійснювати певні функції, відмінні від клітин інших типів. У нашому організмі, так само як в організмі багатоклітинних тварин, є особливі клітини стовбурові. Це недиференційовані клітини. Вони здатні ділитися і давати початок клітинам різних типів. У такого поділу одна з дочірніх клітин залишається недиференційованою і зберігає здатність до подальшого поділу, інша диференціюється. Завдяки стовбуровим клітинам постійно оновлюються клітинний склад нашого організму, відбуваються процеси росту, розвитку, регенерації. Різноманітність тканин в організмі людини. Клітини певних типів формують різні типи тканин. До складу тканин тварин, так само, як і людини, входять не тільки клітини, а й міжклітинна речовина, продукт виділення самих клітин. Тканина це група клітин і міжклітинної речовини, об'єднаних загальною будовою функціями і походженням. В організмі людини розрізняють чотири групи тканин. Епітеліальні тканини, тканини внутрішнього середовища, м'язові тканини та нервова тканина. Епітеліальна тканина або епітелій складається з клітин, що щільно прилягають одна до одної. Характерною особливістю епітеліальної тканини є й майже повна відсутність міжклітинної речовини і те, що під клітинами епітелію розташована тоненька базальна мембрана, яка їх підтримує. А за своїми функціями виділяють покривний і залозистий епітелій. Покривний епітелій. Вкриває зовнішню поверхню тіла, вистилає внутрішню поверхню порожнин, грудну, черевну, ротову, носову, органів травлення, дихальних шляхів, миготливий епітелій, вивідних проток, видільної системи та кровоносних судин. Покривний епітелій захищає тканини, що розташовані глибше, а також регулює їхні обмін речовинами із зовнішнім та внутрішнім середовищем, наприклад, газообмін. Видалення продуктів обміну всмоктування поживних речовин у кишківнику та інше. Залозистий епітелій входить до складу залоз і виконує секреторну функцію, синтезуючи потрібні організму речовини, секрети. Отже, під секрецією розуміють процес утворення та виділення клітинною або залозою будь-яких речовин: слиз, гормони, травні, ферменти тощо. Епітеліальній тканині властива висока здатність до відновлення регенерації. Тканини внутрішнього середовища входять до складу різних органів. Свою назву вони дістали, тому що створюють внутрішнє середовище організму. Ці тканини виконують різноманітні функції, підтримання сталості внутрішнього середовища організму, захисну живільну транспортну опорну, записання поживних речовин тощо. Спільним для них є наявність добре розвиненої міжклітинної речовини. До ткани внутрішнього середовища відносять кров, лімфу, сполучні та скелетні тканини. Кров і лімфа забезпечують транспорт поживних речовин, продуктів обміну речовин, газів, біологічно активних речовин, а також захисні реакції. Для них характерна наявність рідкої міжклітинної речовини плазми та завислих у клітин. Сполучні тканини формують основу органів, забезпечують їхнє живлення тощо. Їхня міжклітинна речовина має різний склад, однак ніколи не буває рідкою. Пухка сполучна тканина присутня в усіх органах. Вона містить невелику кількість безладно розміщених волоконець. Волокнисна сполучна тканина містить велику кількість щільно розташованих волоконець, сухожилля, зв'язки та інше. Жирова тканина, розміщена під шкірою та навколо деяких органів, захищаючи їх від механічних пошкоджень. У жировій тканині відкладається жир, що є запасною поживною речовиною. До скелетних тканин належать кісткова та харящова. Вони складають основу опорно-рухової системи людини. Кісткові тканині міцності надають мінеральні солі. Переважно з неї побудований скелет дорослої людини. Хрящова тканина має міжклітинну речовину з органічних речовин, що надає їй еластичності. Із цієї тканини в зародка формується зачаток скелета. Згодом хрящова тканина заміщається кістковою і лише між хребцями залишаються хрящові диски. Хрящова тканина також входить до складу вушних раковин, гортані, сухожиль і зв'язок, вкриває суглобові поверхні кісток. М'язові тканини входять до складу опорно-рухової системи та стінок більшості внутрішніх органів. М'язи є також у шкірі, вони здатні скорочуватись у відповідь на нервовий імпульс. Це забезпечує рухи тіла та окремих його частин, а також підтримання певної пози, зміну діаметра, зіниці тощо. Розрізняють посмуговану, поперечно смугасту та непосмуговану гладеньку м'язові тканини. Посмуговану м'язову тканину поділяють на скелетну та серцево. Скелетна м'язова тканина утворює м'язи, що забезпечують рухи та сполучається з кістками, а також м'язи язика, глотки, гортані, верхньої частини стравоходу, діафрагми. Серцевий м'яз це особлива посмугована м'язова тканина, що входить до складу стінки серця і забезпечує його скорочення. Непосмугована м'язова тканина забезпечує скорочення стінок внутрішніх органів кишківника, сечового та жовчного міхура, кровоносних судин тощо. Нервова тканина складається з нервових клітин, нейронів і клітин, що їх оточують. нейроглії. Нейрони здатні сприймати подразники сигнали, переробляти їх у нервові імпульси та проводити їх до інших нейронів або певних органів. Кожен нейрон складається з тіла та відростків. У тілі розташоване ядро та органели. Відростки можуть бути двох типів: довгий розгалужений на верхівці відросток має назву аксон. Його функція проведення нервового збудження від тіла нервової клітини до інших нейронів або робочих органів. Переважно короткі, деревоподібно розгалужені відростки нейрона називають дендритами. Від грецької дендрон дерево, по них нервове збудження проводиться до тіла нейрона. Клітини нейроглія, на відміну від нейронів, не проводять нервових імпульсів, вони виконують різноманітні функції живильну, секреторну, опорну, захисну, відновлювальну тощо. Частина з них утворює ізолюючі оболонки навколо відростків нейронів і забезпечує проведення нервових імпульсів певними чітко визначеними шляхами. Нервова тканина входить до складу головного і спинного мозку, утворює нервові вузли і нерви. Завдяки таким властивостям, як збудливість. І провідність вона забезпечує регуляцію діяльності різних систем органів, функцій цілісного організму та зв'язок організму із зовнішнім середовищем.